59-річний Сергій Чохутов побачив оголошення про збір кінських каштанів та вирішив долучитися. Приніс на пункт здачі вторсировини мішок. Його кладуть на ваги. 1 кілограм коштує 2 гривні. Здравствуйте. Здравствуйте. Пожалуйста. Я побачив об'явлення. Я побачив оголошення про прийом каштанів, дізнався ціну і вирішив у вільний від роботи час, оскільки я працюю водієм, зайнятися збиранням. Тобто це і користь для міста, прибирання сміття, та в той же час якась користь від каштанів. Зібрав 14 кілограмів, заробив 28 гривень. Гроші, звичайно, невеликі, але все ж таки якась копієчка на хліб буде. За сьогодні миколаївці здали 160 кілограмів каштанів, а від 1 вересня – 40 тонн. Зібрані плоди щотижня привозять до міста Бровари, де знаходиться основний пункт прийому. Звідти експортують за кордон. Плоди кінського каштана закуповують фармацевтичні компанії. З них виготовляють медпрепарати. Також каштани закуповують на експорт. Плоди кінського каштана містять есцин. На його основі виготовляють лікарські засоби проти варикозного розширення вен. Умов для прийому як таких немає. Головне, щоб каштан був очищений, без шкірки і все. Ніяких більше критеріїв для прийому каштанів немає. В Миколаєві ростуть виключно кінські каштани. Саме цей сорт використовують у фармацевтиці. Перш за все, це чудовий венотонік, тобто він сприяє розрідженню крові, зміцненню стінок судин. Каштани використовуються дуже активно при венозних застоях, варикозних розширеннях вен, тромбофлебітах, при геморої. Використовуються настоянки, використовуються мазі, використовуються свічки на основі якраз кінського каштана. В Миколаєві каштани прийматимуть до кінця жовтня. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.